Та тут багато нема що коментувати. Я рахую, що сьогодні повністю перевага була на нашій стороні. Це, напевно, одна з найкращих ігор у нас домашніх за весь час в плані ігри. Але, як навіть говорять, ліпше гірше грати і вигравати. Але якщо брати для майбутнього, я десь, напевно, більше схиляюся до того, щоб футболісти росли. І треба грати в футбол, показувати комбінаційний футбол, щоб думка була. Да, десь нам не вийшло забити м'яч, пропустили 11-метровий, і, в принципі, більше нічого не було франківського. Але ще раз повторюся, це повна перевага була на нашій стороні. Але, на жаль, на табло 0-1. І Прикарпаття їде з очками, ми лишилися без. Але нічого страшного. Якби футболістам наголосив, що не треба опускати голову, тому що ще є 3 гри впереді до зимової паузи. І будемо наздоганяти те, що ми втратили за останні 2 тури. Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам і фанатам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу в такий тяжкий час грати в футбол. Звісно, результатами ми задоволені. Звісно, перемога є перемога. Да, якість гри, звісно, хочеться краще грати. У нас таке, знаєте, турнірне становище було тяжке, і десь психологічний може стан хлопці десь бояться може грати так, як вони вміють, да, там, тому що дуже хотілося результата добитися. І тому десь може і такий брак був в простих ситуаціях, де можна було зіграти краще. На сьогоднішній день, на даний момент нам результат важливіший. І тому дуже ми їм подякували за самооддачу, за працю кожнодневною. А по грі, знаєте, як в футболі не шукайте логіки. Так? Ми першу гру, коли грали во Франківську, ми більш володіли там преимуществами, краще грали, але агробізнес виграв. Сьогодні агробізнес краще грав, створював більше моментів, а виграли ми. Так що це футбол, тому він і цікавий для вболівальників,